Та-ра-та-та-ра-да. Енке, Настя Каменських, я трохи тут постою, а потім до тебе підійду, хоч тебе помацати. Давненько я тебе не мацала. Настя, ну як твої враження? Ти сьогодні в журі оцінювала учасники. Переживала, хвилювалася, може ти себе якось підготовувала? Ні, ну звичайно, я себе налаштовувала, тому що це така величезна відповідальність, до речі. А в кінці взагалі, коли потрібно вибирати, ну, це дуже важко. І справа в тому, що я просто знаю, що це таке. Я знаю, як нервувати. Знаю, коли ти очікуєш цей момент, ой, зараз вийшли з реклами, увійшли в ефір, і ти розумієш, що зараз тобі треба танцювати. А коли ти вчиш вже не один танок, а два за тиждень, ну це взагалі можна просто вмерти, якщо чесно. Дуже це важко, дуже нервово. Але наскільки це прекрасно, як сьогодні всі танцювали, як вони викладалися, я б нікого взагалі б не виганяла. Отак і залишила б. Всі б танцювали і так, далі. І танцювали, 14 тижнів і більше. Слухай, ну можна ж, всі ж розвиваються. Це теж дуже важливо, тому що мені здається, що це впливає на кожну пару, на кожну людину. Тиждень за тижнем це якось їх відкриває, розкриває. Я побачила, наскільки, наприклад, Сашуня, вона ж величезне зробила, так? Такий скачок за шоу, тому що я бачила її перші танці, і ось сьогодні побачила, наскільки вона така пристрасна. Ось так відчула ти. Ну, взагалі, вона була просто іспанською якоюсь Кармен, розумієш? Так воно ось так танцювала. Знаєш, що я згадала? Я пам'ятаю один концерт, де ти танцювала з Дімою Дікусаром. У вас був танець, це було дуже давно. З цього в мене виливається одне питання. Коли ми НК побачимо на паркеті танців з зірками? Ну, саме з Дімою я і танцювала в проєкті танцювальному. На 1+1. Але це було дуже давно. Це було дуже давно, якщо чесно. Нам треба освіжити. Це кричить Діма. Потап написав: Настя, додому. Я скажу, що так, це було дуже давно, але я до сих пір пам'ятаю все, що я переживала. Знаєш, це одночасно, коли в тебе йде такий вприск адреналіну з кортизолом, так, тому що ти стресуєш, і екстаз, тому що те задоволення, яке ти отримуєш. Ти знаєш, сонечко, я тобі скажу, що я вже зірка своїх танців на своїй сцені, тік-току зірка. Там, знаєш, як треба вчити? Знаю. Швидко. Ось. І, звичайно, я дуже вдячна за те, що в мене є мої слухачі. І для них я і танцюю, і співаю, і кайфую разом з ними. Спонсором бекстейджу танців зірками є Нова Пошта. Для тебе, для мами, для друзів, для всіх з 19 жовтня до 31 грудня зустрічай новий єдиний тариф 35 гривень на будь-яке відправлення у поштомат. Більше інформації шукай на сайті Нової Пошти. А що ми від тебе почуємо в найближчий час? Давай розказуй усі секретики, кліпи, альбоми, треки. Чесно кажучи, буде дуже багато сюрпризів, неочікуваних, якщо чесно. Але я не хочу спойлерити, тому що тоді це не буде сюрпризом. Так, просто слідкуйте за моїми соцмережами, ви все побачите і все почуєте. Так, обожнюю це у артистів. Цього року ми побачимо ще трек або кліп. Так. Або і трек, і кліп. І може, не один. О, бачите, я знаю, що витягувати з артистів. НК Настя Каменські. На-на-на-на-на. Та-ра-та-та-ра-да. Мені понеси ти на... Да, все, я тобі вже даю. Мені вже треба її комусь віддати, знаєш? Без неї ніяк не вилізу. Вона мені так подобається, по-перше. Знаєш, вона асоціюється з червоним вином. Тому забирай. Все, я пішла перевдягатися, зараз я тобі не знімати, я вже знімаю, знаєш. Нова Пошта оголошує новий конкурс. Пиши під будь-яким відео цього бекстейджу питання улюбленій парі. Автори найкращих коментарів отримують подарунок. Сертифікати на покупки у книжковому магазині. Нова Пошта – доставка позитивних емоцій. Серед усіх, хто оформив заявку на встановлення поштомату, Нова Пошта розіграла сертифікати на покупки у книжковому магазині. Іменам 4 переможців минулого тижня. Ванесса Луценко, Михайло Іванов, Вадим Сичов і Франчук Ольга Миколаївна. Це був 7-й випуск бекстейджу «Танців зірками». Я впевнена, що ви танцюєте серцем, голосуєте за улюблені пари і залишайте коментарі під цим відео. Мене звати Міла Єремєєва. До зустрічі!